Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 серпня. Сьогодні у випуску. Нова українська школа від А до Я. Освітяни Сум зібралися на міську конференцію. На Конотопщині затримали чоловіка, який розбещував дітей. Близько 200 медиків області стали учасниками літньої спартакіади серед лікарів. Нова українська школа від А до Я. Про старт освітньої реформи та пріоритети розвитку галузі у Сумах говорили на міській конференції працівників освіти. Вже у понеділок навчальні заклади відкриють двері для школярів по всій Україні. Для цьогорічних першачків все буде по-новому. І з 1 вересня для них запрацює нова українська школа. За модернізованою системою працюватимуть і вчителі. У Сумах 200 з них вже пройшли навчання. Відпрацьовано з педагогами, налаштовано їх на правильну роботу, на іншу роботу. Дещо інша робота буде. І також створено новий освітній простір. В цьому освітньому просторі має бути дитині комфортно не тільки здобувати знання, а розвиватися і відчувати себе потрібним у школі. Закуплено в кожен клас одинаково, тому що кошти виділялися. Понад 20 мільйонів використано на створення цього освітнього простору. Згідно із ініціативою Міністерства освіти, це має бути нова методика навчання граючись. Повністю змінене освітнє середовище, де пріоритетним стане педагогіка партнерства, демократії та комфортної взаємодії між учнем, вчителем та батьками. Сумська загальноосвітня школа номер 27 стала одним із 4 закладів на Сумщині, де нову українську школу як пілотний проєкт запровадили минулого року. Ми хвилювалися, ми страшенно хвилювалися, як батьки будуть сприймати, але ще на початку впровадження державного стандарту багато говорили, як це так. Діти будуть ходити по класу, будуть розмовляти, працювати в групах, але все залежить від умілого підходу вчителя. І наші вчителі справилися, вони показали, що дійсно можна працювати по-новому, можна і потрібно. Необхідно сьогодні працювати по-новому. Наші діти навчені, вони гарно пишуть, читають, вони вільно висловлюють свою думку, вони вміють працювати в команді. І батьки задоволені. У школах планують відійти і від колишньої системи оцінювання. Вчителі мають виховувати не лише учня-відмінника, а й гуманну особистість – патріота України. Якщо освітяни, якщо ми донесемо до молоді, що все ж таки можна і потрібно знаходити кращу долю саме тут, а не шукати по інших світах, що треба розбудовувати саме нашу державу, робити її і комфортною, і заможньою, і перспективною для молоді, для майбутніх поколінь, тоді можлив і розвиток держави. Тому я вважаю, що починається все з освіти, все з навчання, все з тих перших кроків, які людина робить в цьому житті. Освічена молодь – це майбутні фахівці у всіх сферах. Вони розвиватимуть економіку. Тож необхідно підтримати педагогів, робота яких лежить в основі всієї реформи. Тут, напевно, треба, щоб більше уваги приділялося цим новітнім напрямкам розвитку економіки, і під ці напрямки повинна формуватись сама освіта. Але саме важливе і саме основне – те, що не відбулося, це не відбулося мотивація самого вчителя. Заробітна плата досить невисока, і при такому підході і при такому відношенні до вчительства можна назвати учителів героями, які ентузіастами, які чисто на своєму ентузіазмі займаються цією важливою справою. Учасників конференції, вчителів, вихователів, директорів дошкільних, загальноосвітніх та закладів позашкільної освіти у переддень свята 1 вересня нагороджують подяками та грамотами. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. За ініціативи міського голови у Сумах розпочато нову програму. У кожен двір – спортивний та дитячий майданчики. Першим сучасне поле із штучним покриттям для міні-футболу отримали жителі будинку номер 27 по вулиці Заливній. Гамір, крики вболівальників і перші запеклі матчі між дворовими командами – все це незабаром буде біля будинку номер 27 по вулиці Заливній. Сучасне поле для міні-футболу – такий подарунок на прохання сумчан зробила міська влада. Це взагалі хороше событие. Дітки ж вони бігають, теж їм хочеться гуляти в футбол. А де гуляти? А це якраз і те, що треба їм.
Ну, очень нравится. Вообще это очень хорошо. Если бы, конечно, во всех дворах это было сделано. Побольше бы таких вот инициатив, и детки наши занимались бы спортом, а не, ну, к сожалению, сейчас видите, что написано на всех домах, да, неприятные записи. Вот было бы больше площадок, было бы больше здоровья в нации. Мы дуже раді, і хай всі ходять і діляться. І діти радуються. І діти радуються. Право відкрити оновлений спортивний майданчик надають громадському активісту Віктору Єлисеєву, який давно опікується благоустроєм тамтешніх дворів. За його словами, місто оживає завдяки саме таким проєктам. Большое спасибо, що зробили нам такий красивий міні-стадіон для дітей. Тепер тільки просьба жильців, щоб дивилися. Завдяки активності місцевих жителів, керівництво міста доклало максимум зусиль, аби діти та молодь мали можливість займатися спортом і зміцнювати своє здоров'я. З міського бюджету на реконструкцію майданчика виділили майже 1,5 мільйона гривень. Тут якраз ми бачимо гарну співпрацю і місцевого самоврядування, да, якраз і людей, які живуть у дворі, і ті, які відповідають за двір, ті ж самі керівники і будинкових комітетів. Ми зараз якраз за їх ініціативою влаштували спортивний майданчик, на стадіон футбольний. Да. І ви бачите, скільки дітей, скільки діти отримують задоволення, ну і ми бачимо посмішки батьків, дідусів, всі задоволені. Двір на Заливній 27 був першим в програмі «Євродвір». З нього і почнеться реалізація ще однієї ініціативи Сумського міського голови – у кожен двір дитячі та спортивні майданчики. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Уряду доведеться знову підіймати ціну на газ через міжнародні зобов'язання. У цьому переконані представники опозиційного блоку. Чи потягнуть українці чергове здорожчання блакитного палива восени? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Боже упасті. Зовсім додушують. У мене чоловік у другій сім'ї живе. Ну, ми на одній фамілії, розписані. Тепер що мені брати з ним розвод на старість год? Прийдеться. Іначе нічого не вийде. Людей і так денег не вистачає, особливо пенсіонери, не так еле-еле висовуються. Я, в принципі, і сам з матір'ю живу, вона на другій групі пенсіонерка, я на третій. Хоч і робоча група, але така робоча, що взрослі зовсім не можу. І чим платити, не знаю. Придеться в село переїжджати, ліса валити. Хорошо, хоч деревня в селі є, так. А то і виживаємо. Лучше би повисили зарплату. У нас є субсидія. У нас маленький ребенок, є субсидія, тому ще як-то викручуємося. Ну, далі я не знаю, як ми з ситуацією будемо справлятися. У даний момент ми оплачуємо нормально, там немного субсидій дають нам. А якщо без субсидій, так там, звісно, плохо. А як можна відноситися при нашій заробітній платі? Це дуже плохо. Многие не смогут заплатить. Субсидий у меня уже нету, так как я осталась без работы, естественно. На субсидии рассчитывать я не могу. Как не убрали, как говорится, коррупционную складовую, да, в тарифе, так она ничего не убирается. Просто идут опять рассказы о том, что там Европа что-то требует. Ну, этот бред очередной. Нормальный тариф – это около 2 гривен за куб. Это адекватная цена газа, которая должна быть. А там 10-7 – это все бредні очередные. Просто, ну, это уже надоело. Представники опозиційного блоку виступають категорично проти чергового підвищення ціни на газ. Кажуть, це автоматично потягне за собою здорожчання тепла, води та інших послуг і товарів і призведе до тотального зубожіння населення. Ми вважаємо, наоборот, що ціну на газ потрібно, як мінімум, зменшити в 2 рази. За счет чого? Просто газ української добичі, який по Конституції України принадлежить народу України, а не государству і не монополісту нефтегазу, в якому процвітає корупція, нецільове використання, мільярдні премії, мільйонні зарплати, а просто цей газ пустити на нужди населення, а не олігархів. І це приведе до удешевлення і тепла, фактично, в 2 рази, і гарячої води. Опозиціонери додають, торік в Україні було видобуто понад 20 мільярдів кубічних метрів газу. Для потреб населення пішло трохи більше 15. 5 мільярдів у нас ще лишніх. Вопрос, куди йдуть гроші від цієї ціни олігархам і куди вони йдуть? Якщо сьогоднішня власть все-таки пойдет на поводу рекомендаций так называемого Вашингтонского обкома и подчиненных им международных финансовых организаций и поднимут для населения цену на газ, это будет жирная точка в политическом будущем сегодняшнего правящего режима. И украинский народ
на предстоящих президентских и парламентских выборах даст надлежащую оценку этому режиму, а те реформаторы, которые на протяжении 4,5 лет проводили тарифный и социальный геноцид украинцев, они уйдут в небытие. Жанна Светлакова, Володимир Спасенов, АТВ. На Конотопщині затримали любителя відпочинку із малолітніми хлопчиками. Чим закінчився черговий пікнік розпусника і що саме знайшли у його оселі правоохоронці – дивіться далі. Одинокий, тихий, неконфліктний та привітний чоловік. Саме так характеризують односельці підозрюваного у розбещенні неповнолітніх. Не бракувало тому й обережності. Для непристойних пікніків чоловік обирав безлюдне місце. Дітей заманював туди під приводом пляжного відпочинку або прогулянки велосипедом. У поле зору чоловіка потрапляли хлопчаки 10-12 років. Про непристойні розмови з їх дітьми до поліції повідомили батьки. Засідка у нас тривала кілька годин, і він поводив себе дуже обережно. Він кілька разів обходив місце, щоб не було сторонніх осіб. Спеціально вибрав місце малолюдне, коли не відвідують люди, щоб його діям ніхто не заважав. З його слів чудово розумів, які дії вчиняє, але не вважав їх, досить легковажно ставився до цього, вважав, що це така нібито гра. Під час подальшого невідкладного обшуку за місцем мешкання фігуранта було вилучено досить велику кількість дитячої порнографії, диски, відеокасети, велику кількість фотографій дитячої порнографії. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Розбещення неповнолітніх». Затриманий знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За матеріалами обласного управління Нацполіції – АТВ. Смертоносний вогонь. За цей рік на Сумщині у пожежах загинуло 37 людей. Основні причини нещасних випадків – порушення правил пожежної безпеки та необережність із вогнем. У 2018 році на Сумщині сталося більше тисячі пожеж. Останній трагічний випадок у селі Литвиновичі на Кролевеччині. Там приватний будинок загорівся вночі. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка. На місці працювала слідчо-оперативна група у складі працівників районних підрозділів Національної поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Загиблим виявився господар оселі 1950 року народження. За попередніми висновками фахівців, припустимою причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів. На веранді залишалась увімкненою електроплитка, на якій чоловік готував їжу. І з початку року на Сумщині вогонь забрав життя 37 людей. Рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки. Один із найвідоміших кардіохірургів держави, директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров, провів у Сумах консультативний прийом дітей із вадами серця та відібрав пацієнтів, які потребують операції. Крім того, за словами депутата Сумської обласної ради Олега Бояринцева, завдяки допомозі кардіохірурга в області 3 роки працює обласна соціальна програма «Стоп-інфаркт», що дозволяє провести безкоштовне стентування пацієнтам із гострим інфарктом міокарда. Це вже не перший візит в область. Він як фахівець, як людина з чуйним серцем, сьогодні глянув 52 дитини, безкоштовно провів консультації, відібрали дітей, які потребують негайної допомоги і будуть прооперовані і проліковані в Інституті серця в Києві. Це теж буде зроблено безплатно для наших дітей. Борис Михайлович також в рамках сьогоднішнього візиту зустрівся з нашими лікарями, прочитав лекцію про сучасні методи лікування сердечно-сосудистих захворювань і таке інше. І ми вдячні, що в нашій області, і в медицині нашої області, в кардіології нашої області є такий друг і така чуйна людина. Близько 200 медиків із 18 команд міста та області стали учасниками літньої спартакіади серед лікарів. Спортивні змагання відкрили на базі оздоровчого табору «Орлятко» в урочищі Баранівка. Білі халати вони змінили на зручну спортивну форму, яскраві кольори одягу на фоні зеленого лісу.
Спартакіада лікарів, говорять організатори, це ще одна можливість нагадати усім, що фізкультура – запорука здоров'я. Спартакіада, що проходить у нас вже багато років, це показник того, що медичні працівники завжди виступають за здоровий спосіб життя. Вони завжди його підтримують, вони завжди його пропагують, і для них це сенс життя. Вони завжди підтримують себе у формі. Окрім змагань з 9 видів спорту, лікарі беруть участь у конкурсі на кращий спортивний девіз. Спорт у спорті – міцна сила! Лідерші для тіла! Команда Роменської обласної лікарні у лідерах. На перемогу налаштовується серйозно, бо мають багаторічний досвід. Я участвую, по-перше, участвую в естафеті і участвую вже більше 10 років. Виступаю за нашу лікарню, яка постійно, в принципі, при призах. Будемо і сьогодні працювати на перемогу. Підтримує свою лікарню у змаганнях і медична сестра з Липової долини. Галина працює у протитуберкульозному кабінеті. Сьогодні вона боротиметься за звання кращого знавця шашок. Я третій рік все ж їжджу. Вражень очікую огромних. Тут замечательно, хорошо, організація гарна. Їхня робота – це щоденне спілкування із хворими пацієнтами. Тож такі змагання просто неба, зізнаються медики, дозволяють відпочити і поповнити запас енергії. Наша лікарня – це психіатрична лікарня. В неї працюють психіатри, медсестри, але у нас є така шкідливість праці – це зв'язок з нашими пацієнтами, у яких важкі розлади психічні. І це впливає на людей, які працюють. І тому що така у нас робота, ми вже давно вирішили, що десь треба знаходити себе. І ось у нас є такий начмет, він голова комісії по фізкультурі і спорту, Драчий Ігор Іванович. І він організовує спортивне життя нашої лікарні. Цьогоріч спартакіада випала на Горіховий Спас і приурочена до Дня Незалежності України. Особливо на ще й тому, що ми вирішили її зробити в такому національному стилі, приурочити до Дня Незалежності. Тому у нас є особливі призи. Якщо ви можете бачити тут, у нас є приз за кращий девіз, який представляє кожна команда. Це ось така у нас плетена корзина, в якій є все те, що передбачає спас. Особливий приз за волю до перемоги для команди, яка набрала найменше балів. Крім цього, кожна лікарська збірна отримує грамоти та подяки. Тільки так разом ми втілюємо надію, що ми справимося з тими завданнями, які стоять перед нами. Тільки команда. За результатами спортивних змагань перемогу здобула обласна психіатрична лікарня номер 1 міста Ромни. Друге місце вибороли лікарі Сумської районної лікарні. Третьою стала команда із Сумської обласної дитячої лікарні. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з нами.